Добрий день, шановні присутні, департамент освіти, науки та молоді Херсонської обласної державної адміністрації. Вам хочу презентувати проєкт. У нас приїхали представники проєкту «О зелення України». Гайдачук Сергій Анатолійович, засновник і президент найбільшого українського бізнес-клубу «SEO Group Ukraine», який об'єднує майже 200 керівників та власників середнього та великого бізнесу для розвитку спілкування. Також Грисюк Ганна Ярославівна, генеральний директор національного проєкту «Книга рекордів України». Дякую. Сергій, чим тут перше, напевно? Ми коли їхали до вас, ми довелися, що ж вам розказати, крім проєкту таке цікаве, щоб вас змотивувати робити щось нове, абсолютно зовсім інше, ніж ви робили раніше. У кожного з нас є своя формула успіху в проєктній діяльності. У мене купа нестандартних людей, які стали рекордсменами і насправді репрезентують Україну у світі. Сергія Анатолійовича багато бізнес-клубів, які він створив, і багато хто з цих людей є у владі, в політиці, керує багатьма корпораціями, і їм допоміг познайомитися один з одним, щоб їхній бізнес був успішним. І, в принципі, соціальна сфера і бізнесу, вона і керує цілим суспільством. Тому, напевно, і не дивно, що у нас виникла така ідея, яка має об'єднати всіх, і бізнес, і владу, і громадський сектор, і таких креативних молодих людей, які є тут, трохи холодно вернуть, але я думаю, що по завершенню отримали для себе дуже багато, перше, позитивної енергії, друге, цікавих нових знань. Третє, можливо, нам буде дуже приємно, якщо з нашою допомогою і нашими презентаціями і виступами ви для себе виокремите щось цікаве, що буде будувати вас і вести по життю в майбутньому. І четверте, долучитися до нашого екопроекту, з яким ми, власне, до вас приїхали. Так, а як ви будете мені перегортати, допомагати? Ми будемо дуже коротко говорити про проект, бо насправді прийшли до висновку з Сергієм Анатолійовичем, що їдучи сюди до вас, що кожен із вас сьогодні не тільки має стати нашим другим і волонтером проєкту «Озеленення України», але, як я вже казала на початку, має відкрити в собі щось нове, що допоможе вам змотивувати вас до кращих позитивних дій майбутнього, до формування себе. І, можливо, це не буде сфера екології. Про це пізніше розповість Сергій Анатолійович. Ми вирішили вибудувати наш виступ таким чином. Якщо вам буде це цікаво, ви обов'язково піднімайте форму піднятої руки, задавайте запитання, бо для нас найважливіший зворотній зв'язок ваш. Отож, про наш проект. Глобальна ініціатива «Україна. Озеленення України. Озеленення планети» була ініційована ще минулого року. Після чергової фіксації рекорду висаджені 8 тисяч дерев в Києві разом з послом Норвегії. І тоді ми зрозуміли, що якщо ми змогли за день висадити, при тому, що ми фіксували рекорд, 8 тисяч дерев, і це такий був, ну, прямому значно слово, кайф. Ми всі ходили, обнімали дерева, ми ходили по тих галявинах, де висаджували ці саджанці, всі ходили, фотографувалися. У мене навіть таке враження було, що ми вже почали спілкуватися з деревами. Повертаючись назад додому, всі прийшли до висновку, що нам цього мало. От цього дня мало, тому що ми розуміли, що книзі рекордів є вже більше 7 років, і останні 4 я генеральним директором книги рекордів України. І ми багато фіксували, ну, рекордів по деревах. І кущі висаджували, різні алеї, ну, різні, так? Але саме зараз, якийсь такий прийшов час, напевно, це пов'язано з глобальним потеплінням. Напевно, з тим, що люди дійсно звертаються дуже часто до нас, як привернути увагу до проблематики, яка є, щоб знайти шлях її вирішення. І ми свідомо розуміємо, що дерева – це такий маленький пласт того, чим можна зрушити з місця цю тему, щоб змінити ставлення людей до екології, до взагалі ставлення і любові до природи, поваги того, що нам дає природа. І для нас це таким дуже було великим поштовхом. Я приїхала тоді в селку, закритий селку. Це найвеликий бізнес-клуб, якому такі самі круті бізнесмени України, не тільки України, знаходяться. І на цьому такому хвилі піднесення після 8 тисяч і обняти десь 10 дерев і розмов з ними, це ж я собі вважала, що може в просторі в космосі якомусь, ми приїхали до Сергія Анатолійовича, а в них все так правильно, щоб розуміли все акуратно, все спокійно, і такий вихор наш залітає. Ми там, Сергій Анатолійович, давайте вони садити дерева, вони підійдуть, так на мене подивися. Спочатку не зрозуміли, що я взагалі хочу. Вони і так садять дерева, для чого робити рекорди, для чого створювати якісь проєкти. І так, напевне, 2 тижні, ну, ідеї одної замали, розумієте. Але
в чому великий плюс клубу, чому ми до них прийшли, бо останній рік у них дуже багато було дійсно фахових експертів світового рівня, президент римського клубу і багато інших експертів і в напрямку екології, і глобального потепління. Вони, як бізнесмени, всі турбуються про те, що з їхнім бізнесом буде далі. І вони шукають шлях, як взаємопов'язати і знайти вихід правильно жити, вчити суспільство правильно жити, своїх співробітників для того, щоб було де жити взагалі. І оця така наша маленька ідея, коли ми приїхали на такому піднесенні, її здивувала. Сергій Анатолійович 2 тижні подумав, а потім, переформатувавши, як це можна зробити правильно, щоб залучити бізнес, владу і громаду, погодився реалізовувати спочатку всеукраїнський проєкт «Зеленої України», а потім воно переросло, враховуючи, як багато почало долучатися людей з різних областей, з різних сфер і навіть різних країн сфер озеленення планети. Наша основна ціль проєкту – це дійсно привернути увагу до відновлення екосистеми України і світу у будь-якій формі, у будь-якому прояві, створити таку колективну історію українського успіху, показати собі всьому світі, що ми дійсно українці вміємо об'єднувати всіх. Ми маємо тут великий досвід і практику співпраці з українською молоддю діаспори. Більше 5 років була радником президента української молоді діаспори. І ми розуміємо, наскільки для них важливо мати такі колективні історії об'єднання, незалежно від статі, віку, від розповідання, політичних уподобань, статусу людей, які мають якусь одну таку місію, яка об'єднує всіх. От місія, яка може об'єднувати на всіх, хоч вона не є місія, це потреба життя, наприклад, пити, їсти, спілкуватися, зустрічатися з друзями. І щось знайти таке, щоб воно було і природі, і дотичне до кожного, насправді не так просто, бо оці всі баталії політичні, ми вже в них навіть загрузили трошки, якщо чесно. І почали ставитися до життя, як і масштабом. Це сказав політик, це добре, це сказав якась публічна зірка, це теж добре. А оце, якщо він не сказав, значить це не добре. І щось знайти таке одне, щоб різна форма сприйняття людей сприйняла. Було важко. І воно, ці дерева, цей проект дерева, він такий для нас всіх був. Тобто, в любої сфери, де би ти не був, лікар, пожежник, студент, маленька дитина в садочку, в школі, це все об'єднує, тому що абсолютно кожна людина, цей проект доступний для кожного, може взяти деревце, маленький саджанець, прийти в той день і в то місце, де виділять співорганізатори на місцях, і висадити маленьке деревце. Ми розуміємо, що для нас дуже важливо формувати правильний позитивний імідж України в світі. І маючи такий великий практичний досвід в інформаційно-комунікаційній сфері за кордоном, маючи міжнародний глянець, у нас є бізнес-вумен єдиний, який акредитований Європарламент і поширюється 25 країн світу. На всіх різних інформаційних конференціях, площадках ми бачимо, що ми програємо формування позитивного іміджу в Україні світі. А я б навіть більше того сказала, ми не починали брати участь у тому, щоб змагатися з кимось. І аналогічно цей проект дає можливість заявити про Україну по-іншому. Не революцією, так, яка привертає вам аналогічно. Не війною, яка є на сході, не якимось трагедіями, які стоються в Україні, а той позитив, щоб нас називали варварами, що ми винищуємо ліси і їх тільки продаємо, а навпаки, що ми консолідуємо всіх, об'єднуємо всіх, і з допомогою цього об'єднання покажемо приклад цілому світу, як це можна зробити. Якщо робити це на позитиві, щиро, і хотіти віддати частину себе цій ідеї, яка стосується кожного. В проєкті абсолютно всі є співорганізаторами, ви можете стати теж. Цього вам потрібно висадити хоча б одне деревце, ви стаєте учасником проєкту, доглядати за ним рік, не просто висадити, і рівно через рік, 20 березня, стати еко-рекордсменом України. Тому що наше завдання не просто розвивати культуру любові до природи, не просто висадити дерево і забути, висвітити, так? А за ним доглядати послідовно. І дуже важливо це навчити дітей. Давайте далі наступні слайди. Оце етапи проєкту, які будуть в Україні і світі. По висадженню дерев, по проведенню різних активностей в рамках проєкту в Україні основний проєкт базується 20 березня на висадженні 1 мільйона дерев, сіянців і саджанців протягом 24 години, тобто протягом дня. Я знаю, що у вас в Херсоні заплановано висадження майже 200 тисяч дерев, тому ми вдячні абсолютно кожному з вас, хто до цього долучиться, запросить своїх друзів, рідних, родичів, зробити таку колективну історію об'єднання довкола теми висадження дерев і підтримати нашу ініціативу. Співорганізатором, до речі, у вас в області є голова обласної державної адміністрації пан Юрій. Це перший голова з усієї України, який
не знаючи, як буде розвиватися проект, знаючи таку основну концепцію, що ми будемо насаджувати дерева спочатку в Україні, потім в 100 країнах світу одночасно протягом тижня. Потім воно поетапно, циклічно, взагалі ми хочемо долучитися до інших проєктів, пов'язаних з деревами, і об'єднати всіх людей довкола цієї теми. От ви, як, наприклад, екологи є, ви матимете можливість познайомитися з подібними собі студентами з різних країн світу. Ми можемо в цьому допомогти. І для нас було дуже приємно, бо, наприклад, перше місто, яке відгукнулося, наші партнери, з ким ми працюємо в соціальних проєктів, це був Хмельницький. Але перший голова адміністрації, який розуміє, що глобальне потепління воно стосується кожного, і зразу відгукнувся, сказав, приїжджайте до нас, презентуйте проект. Я хочу, щоб в ньому взяли участь абсолютно всі Херсонщини, і діти, і молодь, і дорослі, і сам особисто 24 години висаджувати. Це був ваш голова, тому вам з ним повезло. Я думаю, що ми його будемо ставити у приклад всім, бо дуже важливо, щоб містами, областями, обласними радами, державою керували свідомі люди, які не женуться за своїм власним піаром або збагаченням, а дійсно спочатку хочуть якийсь свій вклад зробити і запросити сюди якомога більше людей, показати, які у вас особлива область, які у вас хороші позитивні люди, які вони відкриті і як ними можна взаємодіяти. Тому вам повезло. Що стосується світового проєкту, ну, в рамках українського проєкту можна переглядати далі, так, щоб швидше озеленення України далі. Завдання, власне, проєкту ми хочемо висадити протягом мільйона разом із вами, з кожним із вас, 1 мільйон дерев, навіть більше. Також сприяти протягом року висадженню парків і алей, також протягом року провести ряд активностей. Це, до речі, і флешмоби ми сьогодні привезли з собою, і по завершенні, якщо ви будете не проти, разом з вами, це буде перша область, де можна буде зробити такий масовий флешмоб озеленення України, зробити хештеги озеленення України. Мені вже завершилося? Ви коли сюди підходите, я вже дуже багато говорю. Ось, друге, у нас буде телемарафон. Ми всі дуже активні в соцмережах. Я думаю, ви також. Яка у вас соцмережа? Фейсбук, підніміть руки, хто в Фейсбук. Зареєструйтесь. Фейсбук, а в Інстаграмі? От де Сергій Анатольович? Він каже, для чого там сторінка в Інстаграм? Сергій Анатольович. Я хочу, щоб він це побачив. Він побачив. А де він? Де ти вже там? Сергій Анатольович, ми хочемо вам дещо показати. Ну, куди пішли? Дивіться, я вам ще раз, для вас. Ну, ви ж мене питали, от зараз вам очі не покажуть. Підніміть руки, хто в Фейсбук зареєстрований. А хто в Інстаграм зареєстрований? Яка різниця? Вони ж висаджують дерева. От, бачите? Отож, і в проєкті буде дуже багато активностей. І дуже важливо, щоб кожен з вас, як ви користувачі Інстаграм, ми з ним менше користуємося, взагалі дуже менше користуємося. Він в основному в Фейсбуці каже, що це і так забагато соціальних мереж, бо треба мати час на роботу. Зробити гарний фото. Інстаграм, власне, якраз красиві фото, багато хто лайкає, і, можливо, таким чином з вашою допомогою ми зможемо ще більше поширити мережу інформування про даний проєкт і залучити якомога більше людей. В рамках проєкту будуть освітні воркшопи. І нам буде дуже цікаво. Ви, я так розумію, такого ви тут, так? Щоб ви долучилися, от є наш координатор з нами сьогодні поруч, так, залишили свої контакти, хто би міг долучитися, допомогти в школах провести освітні воркшопи. Ми хочемо з дітками, будемо розробляти для них спеціальні розмальовки різних дерев, щоб вони вивчали, до речі, двома мовами, бо це буде і для діток іноземних країн. І в рамках і презентації цих розмальовок, і репрезентації проєкту та дітям розказати взагалі про користь дерев, про їхнє значення, нам потрібні будуть молоді люди, такі як ви, як волонтери, які долучаться, допоможуть провести такі освітні воркшопи в школах дітками. У нас є конкурс малюнків, щоб зібрати їх, мотивувати, малювати. Далі висаджувати деревця, маленькі такі свої корзинки. І потім через рік, бо зараз 20-го ми будемо висаджувати те, що заплановано, а через рік, щоб ці дітки, з якими провели воркшопи в цьому році, за рік якраз виросте їхнє маленьке деревце, могли теж його посадити. Хочемо, щоб це продовжувалося і без нас. Тому ми вже будемо займатися, можливо, іншими проектами глобальними. А ви і ті діти, які будуть в школах, вже будуть продовжувати таку правильну історію колективного успіху, відновлення екосистеми. Також в рамках проєкту, я вже за флешмоб розповіла, буде благодійний забіг спортивний. Хтось у вас займається спортом, бігає, хтось підніміть руки. О, молодий хлопець забіг. Молодий. Як вас звати? Не ховайтеся, ви ж бігаєте, це супер. Бачите, ви два за снігом приїхали.
Кожен день? Ну, тобі ви візьмете участь в нашому благодійному напівтанку? Коли організуєтеся? Взагалі, я думаю, що це буде десь на початку травня. Це така ініціатива наша, проходить із співпраці з Кривою православною палатою України, у вас теж представництво. І вони дуже багато різних марафонів. Президент палати багато марафонів. І в Україні буде міжнародний марафон, і багато інших буде по містах, і по різних країнах. І так футбол згуртовує людей, і можна цим чином презентувати позитивну гарну тему. Так само і забіг, і ми хочемо його зробити такий навіть в ході забігу, щоб десь на локаціях навіть висаджували дерева. Ну це в нас така ідея. Якщо у вас буде щось крутіше, цікавіше, ви пропонуйте, тому що бігти маєте ви. Ми це будемо тільки висвітлювати і показувати, як можна наслідувати іншим. Я думаю, можливо, голова вас побіжить. Можливо. Так? Андрій, дочі, ми з вами будемо бігти. Все, завершуйте? Я вже вам наслідувала. Ну, отак. Отак завжди. Отак завжди, коли ми приїжджаємо, коли я багато говорю, Сергій Анатолійович мені показує, це означає підводні підсумки, і далі буду він говорити про серйозні речі, глобальні. Тому в рамках проєкту ми хочемо запросити абсолютно кожного з вас підтримати його, долучитися. А, можливо, дати координатору якісь свої ідеї, які ще проєкти можна реалізувати в рамках висадження дерев. А восени з 9 по 15 листопада ми переходимо на другий етап проєкту глобальний, який називається «Озеленення планети». І плануємо разом із вами і нашими друзями і партнерами в 100 країнах світу висадити, я не знаю скільки, поки що ми це не афішуємо, бо тут мільйон фіксований, ми вже розуміємо, як ми його виснемо, але якомога більше дерев, щоб привернути увагу цілого світу до теми глобального потепління і об'єднання через українців і друзів українців абсолютно цілої планети і світу. А далі я знаю, що кожному з вас цікаво, як ставати успішним, як не тільки долучатися до соціальних ініціатив, але і заробляти гроші, новий статус. І я з великою приємністю хочу передати слово Сергію Анатолійовичу, який має дуже великий практичний досвід, який я дуже хочу, щоб він розказав свою історію успіху в контексті того, як він був студентом, як він залишив університет, поїхав в Лондон. Багато чого там пережив, а після того створив багато клубів, він найуспішніший і найбагатший бізнес-клуб України. Сергій Анатолійович, я вам передаю слово. Я думаю, вам це буде цікаво, але ми домовляємося з вами, що якщо вас щось цікаво, то не піднятої руки, ви піднімаєте і задаєте запитання. Домовились? Mm-hmm. Я вам дякую, Сергій Анатолійович, вам слово. Ви будете звідти? Чи можна звідси? Я просто не люблю таких цих трибун, вони мені нагадують якісь комуністичні часи. Дивіться, мені 38. Буквально десь 20 років тому я був точно таким самим студентом, як ви. На якій мові, до речі, краще? Українська? Українська? 20 років промайнуло дуже швидко, як одна мить. І дуже цікаво спостерігати моїх колег, з якими я був в університеті, де вони зараз. Хто чого досягнув? Хто як реалізував свої цілі, задачі, мрії і так далі. І я зрозумів, що в принципі, вже тоді було зрозуміло плюс-мінус траєкторію більшості людей. Тому що по тому, як люди себе ведуть в університеті, про що вони думають, чим вони займаються, потім через 10-20 років складається їхнє життя відповідно. Пам'ятаю, що багато було тоді колег, які насолоджувалися студентськими роками, байдикували, бухали. Я також. І про щось таке думали. І зараз дуже сумно насправді за багатьма з них спостерігати. Тому що тоді їм було весело, а зараз їм не дуже весело. І я не хочу вам зараз розповідати тут якісь стратегії, правила і так далі, але я хочу з вами поговорити про життя, якщо вам цікаво. Тому що тоді, коли я був студентом, в мене було таке. Я все рівно думав, а що далі? А чим я буду займатися? А яка в мене буде професія? А скільки в мене буде грошей? А чого я досягну? От була така невизначеність, був такий трішки такий острах, а що буде далі? Ну і потім якось далі все склалося.
І от давайте поговоримо, у вас є от такий кейс. Я був студентом, пройшло 20 років, я зараз тут. От ми можемо розібрати цих 20 років, і я можу поділитися з вами якимись такими практичними дуже порадами. Що я робив так, що я робив не так, і які рішення мене привели туди, де я зараз. Що таке успіх, що таке щастя, ну і все інше. Але я хотів би запитати вас спочатку, а що таке успіх для вас? От ви чого хочете досягти? Чи ви живете одним днем? Чи ви все-таки завтра якось себе бачите? Давайте поговоримо спокійно, відкрито. Є сміливі? Успіх ніколи не цікавий. Для мене успіх – це спокійство і стабільність. Спокійство і стабільність. Так. Впевненість у завтрашньому дні. Хто чого хоче досягти? Що для вас успіх? Ну там, домик. Чому смієтесь? Так, ви хотіли сказати. Хороша сім'я і зарплата. Хлопці кажуть гроші, мені підказують. Ютуб канал. Єсть гальорка, завжди є кругом гальорка. Гальорка групується і щось собі там тренеш собою. А хто сказав, що гроші? Хто сказав, що гроші? Ні-ні, хлопці. Що ще? Моя мрія розвивати екологічний стан в Україні. Екологічний стан. Чому? Чому така мрія? Наразі мені здається, що це найактуальніше. І якщо я вам бачу проблеми, то і... Окей, в мене таке питання. Є таке висловлювання, що корабель, який не знає, куди він пливе, він нікуди не припливе. Є інше висловлювання, що коли людина знає, чого вона хоче, то весь Всесвіт починає розгортатися навколо її бажань. Тому в мене самий перший висновок, це із моїх студентських років, я завжди знав, чого я хочу. У мене завжди були цілі. І за рахунок цього я дуже сильно відірвався від багатьох інших. Хто знає, де він хоче бути через 5 років? У вас є тут такі по аудиторії? Ні, ну, так. Да. Друзі, так. Да. Хто? Так. Ну, я говорю, домик в каховці. Машинка там. Ну, цієї людини точно буде в домі кроковки, бо він знає, що він хоче. А ще? Ви соромитеся просто, чи ви дійсно не соромитеся? Окей, добре, я не буду запитувати. Скажіть, про що вам розповісти? Давайте я вам розповім коротку історію, а ви будете знати, про що запитати. Я народився в СНТ Володарка, це 150 кілометрів від Києва. Це таке село, 3 тисячі людей. Таке забите село. Потім я поступив в Білоцерківський державний аграрний університет на юридичний факультет. Без грошей, без зв'язків і так далі. Тоді це потрібно було, я не знаю, як зараз. На другому курсі я створив організацію, яка називалася «Молода еліта» в місті Білоцерків, яка об'єднала студентів других, третіх, четвертих курсів, але не всіх, а лише тих, хто хотів чогось досягти в житті. За 3 роки існування цієї організації ми десь запросили до себе в гості десь чоловік 50 самих успішних людей міста. Підприємців, політиків, всіх, хто був, самих успішних, і ми в них вчились. І ми провели близько 20 акцій, в яких прийняло участь декілька тисяч студентів, мови. Потім я поїхав в Англію. Вам там смішно, так? Да? Розкажете, що? Уже не смішно. Мене цікавить про вашу поїздку.
Да. А потім я поїхав в Англію. Я в Англії прожив 3 роки. Я поїхав по обміну студентів, але потім залишився. Приїхав в Україну, пропрацював 1 рік в міжнародній компанії DTZ, потім створив клуб, який називався Ukrainian Real Estate Club. Це клуб, який об'єднав власників і директорів самих великих будівельних інвестиційних компаній. Мені було десь тоді 26 років, а я об'єднав людей, яким було 45-50, які керували компаніями в сотні мільйонів, мільярди доларів. Після цього було ще ряд проєктів, потім я створив CEO Club. Вам все таки смішно, розкажіть мені. Потім я створив CEO Club, Chief Executive Officer Club, який об'єднує сьогодні 200 власників і топ-менеджерів середніх великих компаній України. Це люди, які створили бізнес, і цей бізнес від 10 мільйонів доларів. У нас в клубі виступають також сьогодні всі провідні люди країни, підприємці, інтелектуали, політики, прем'єр-міністри, міністри. До нас приїжджають спікери, успішні люди з усього світу. Ми можемо на багато що впливати, ми допомагаємо один одному, ми запускаємо дуже багато проєктів і так далі. От така коротка історія за 20 років. І дуже багато різного досвіду, дуже багато різних висновків. Тому я пропоную побудувати так. Ви задавайте запитання, щоб я вас не соромив. А я буду вам відповідати, що вам цікаво. Якщо ви на початку свого шляху, плюс-мінус, і ваше життя буде лише складатися, вам потрібно приймати якісь рішення. Як себе розвивати, як далі навчатись, де шукати роботу, як заробляти гроші і так далі. І ви будете вибирати різні стратегії, ви будете по-різному до цього підходити. І через 10 років будете мати різні результати. От я можу поділитися досвідом, як це було в мене, якщо вам цікаво. Але для цього мені треба, щоб ви задавали запитання, бо якщо вам не цікаво, то я відповідати не буду. Як проходило ваше навчання за кордоном? У мене не було навчання за кордоном. Значить, я поїхав в Англію по обміну студентами працювати на фермі. Такі були контракти, відправляли наших студентів. Ми там півроку працювали, збирали полуниці, яблука і так далі. Ну, така дешева робоча рабсила. Я туди поїхав, я пропрацював 1 місяць на фермі, мене вигнали звідти. Потім перевели на іншу, я пропрацював 1 місяць там, мене і звідти вигнали. Вигнали, тому що наших студентів там розглядають як таких третісортних людей, які приїхали працювати. І до них відносяться як до тварин. А люди, яким потрібно були гроші, вони голову пригинали і собі збирали повниці. А я не міг. Тому я сварився з цими супервайзерами, власниками ферми, і мене звідти повиганяли кругом. І я приїхав в Лондон через 2 місяці з чемоданами, і треба було повертатися в Україну. І якось було соромно повертатися, тому що, по-перше, треба було прийти в свій рідний університет і сказати, мене вигнали кругом. Якось мені було соромно, я не міг. І друге, я позичив гроші, щоб туди поїхав, і тоді це були великі гроші, десь $800, і я не міг так повернутися. І от я в Лондоні з чемоданами на вокзалі, і в мене така дилема, що робити? Повертатися не можу, залишатися, як залишатися? Але я вирішив, що я повинен залишитися і повинен перемогти. Тому я якимось чином через Україну познаходив контакти людей прямо на вокзалі. Я там провів півдня, знайшов контакти людей з Білої Церкви, хлопців, які жили в Лондоні, зв'язався з ними. Кажу, я тут на вокзалі, мені треба десь переночувати, допоможіть мені. Вони мене влаштували на квартиру,
провели екскурсію по Лондону і пограбували. Забрали паспорт, там якісь у мене були гроші. І в мене ситуація ще краще. Тепер я, окрім того, що мене з ФЕН повиганяло, в мене ще й паспорта вже не було, грошей, ні англійського, ні контактів, нічого. І це був суперстарт. Це був старт, де просто падати вже нікуди. І з цього в мене почалась пригода. Але в мене було таке дуже тверде бажання перемогти. Бо я знав, що якщо я тут програю, то я, мабуть, програю всіх інших випадках. Тому я залишився. І перші півтора року я просто виживав. Я жив десь в 10 різних містах. Я працював на різних 15 роботах. Часто нам не виплачували, часто не було що їсти. Але це був супер досвід. Це така програма MBA. І цей досвід мене навчив виживати. Виживати от в такій ситуації, коли в тебе немає виходу, в тебе немає ніяких можливостей, в тебе немає нічого. І дуже багато було ситуацій, коли ти хотів здатися, поїхати додому і так далі. І кожен раз, коли я підходив до межі здатися, я стиснув зуби і думаю, ні, я не здамся. І після цього щось почало розвертатися. Через півтора року все налагодилось. Я знайшов вже там гарну роботу. У мене вже з'явились контакти, друзі. Я зняв будинок під Лондоном, я купив собі спортивний автомобіль, все пішло так, як треба. Але на якомусь етапі я усвідомив, що я не можу реалізуватися в Англії, що я не хочу жити заради будинку, заради стабільної зарплати, тому що життя дуже коротеньке, ми тільки народилися, вже прямуємо до смерті. І я собі подумав, ну, який сенс народитися, отримати роботу і от все життя ходити на роботу заради грошей, якось не цікаво. Мені хотілося більшої самореалізації. Мені хотілося жити в кайф, так, щоб кожен день хотілося просинатись. Мені хотілося, щоб в мене були необмежені можливості, щоб я міг літати в будь-яку точку планети, щоб я міг будь-що купити, щоб в мене був гарний статус. І я вирішив, що я повернусь в Україні і це все отримую. І повернувся в Україну. Тому відповідь на питання про навчання в Англії. Я рахую, що цих три роки навчання в Англії дали мені дуже багато уроків. І ці уроки не можна поміняти навіть на 20 років навчання в будь-яких університетах. Перший урок в реальному житті є ти, і є життя, і більш нікого немає, ніхто тобі не допоможе. Ні батьки, ні друзі. От є ти і все. І якщо ти не здатний сам за себе постояти, якщо ти сам не здатний щось створити, то ти в житті будеш мати такі результати. Тому я зрозумів, що я ні на кого не можу надіятися. Якщо я хочу щось досягти, я повинен сам себе розвивати. Я повинен ставати сильнішим. Урок другий. Оці всі кризи, проблеми, безвихідні ситуації роблять нас дуже сильними. Це знову ж таки, це такий спресований досвід, який піднімає нас на 10 голів вище за всіх. Знову ж таки, ніякі університетні книжки, вони цього не дадуть, оці життєві уроки. І тому, якби я зараз повернувся знову в студентські роки, мені сказали, що тобі потрібно буде виживати, там, не доїдати і так далі, я б це вибрав. Тому що це мене реально зробило набагато сильніше. Коли я повернувся в Україну, і якраз мої там уже колеги повипускалися з університетів, то я на них дивився, вони були як діти. Вони з такими відкритими ротами, з цими бумажками на руках, з дипломами дивилися, а що далі, а як далі. А мені вже було вже дуже просто. Я вже знав, як далі, я знав, що може бути і так далі. Я зрозумів, що між нами десь різниця 10 років. Тому реальне навчання, воно в реальному житті, через реальні проекти, через реальні справи і так далі.
І тому я про що? Дуже важливо, як це правильно сказати, якби я починав знову, я б вибрав би шлях проблем. Тому що проблеми нас дуже швидко розвивають, проблеми нас дуже швидко роблять сильними. А ми намагаємось уникати проблем, ми намагаємось йти туди, де дуже легко, де дуже просто, де стабільно, де прогнозовано. Ну це шлях нікуди. Якщо хочете бути сильними, якщо хочете бути успішними, треба шукати проблем. Треба шукати там, де дискомфортно, там, де не зрозуміло як. Оця невизначеність, вона робить із нас успішних людей. Гарне запитання. У кожної молодої людини є певний список бажань, але, як кажуть, за двома зайцями, якщо гнатися, жодного не піймаєш. І як зрозуміти, де саме той заяць, за яким треба гнатися? Це супер питання, дякую. Воно реально дуже важливе для якраз людей, які ще знаходяться в університеті. Просто мега важливе. Чому більшість людей на планеті являються нещасливими? Парадокс. Коли запитаєш, чого ти найбільше хочеш, бути щасливим. Коли ти поздравляєш когось з днем народження, ти бажаєш щастя. Чому тоді більшість людей нещасливі? Тут щось не сходиться. Тому що більшість людей не живуть своїм власним життям. Я в 9 класі вирішив, що я хочу бути юристом і вчитися на юриста. От я собі придумав, а оскільки був цілеспрямованим, значить я почав дуже серйозно цим займатися. Я вивчив всі можливі кодекси, закони, книги, почав приймати участь, на все забив, почав приймати участь в олімпіадах, пов'язаних з юридичною темою. І вигравав олімпіади на районному, на обласному рівні. Я поступив в університет, я після першого курсу був найкращим студентом потоку, а на другому курсі став найгіршим студентом потоку. Чому? Тому що я через рік навчання в університеті зрозумів, що мені не в кайф оця юриспруденція. Я почав аналізувати, а як це? Я витратив 4 роки життя, зранку до ночі вивчаючи юриспруденцію, для того, щоб стати класним юристом, а потім на другому курсі зрозумів, що це не моє. От мені не хотілося зранку до ночі цим займатися. Я себе не бачив в цьому. І тоді я зрозумів, що на моє рішення повпливала мода, коли там дорослі, коли там якісь мої колеги, які вже поступили, говорили, що це дуже класно бути юристом. От якась зовнішня мода повпливала на моє рішення. І я вирішив стати юристом. Батьки повпливали, друзі повпливали. І більшість з нас отак от приймають рішення. Вони не наші ці рішення. І тоді я зрозумів, а чим я хочу займатися зранку до ночі? Що мені дає енергію? Що би я робив без грошей? От якби у мене було 100 мільйонів доларів, і мені більше грошей не потрібно, що б я робив без грошей зранку до ночі? От якщо ви напишете, якщо в мене достатня кількість грошей, і мені їх не потрібно, що б я робив зранку до ночі? Трагедія. І от якраз те діло, яким би ви займалися зранку до ночі, оце і є плюс-мінус життєвий шлях і життєва стратегія кожного з нас. Зараз спробую пояснити. Дивіться, коли ви ходите на роботу, від слова раб, я продаю свій час і свою енергію кудись, комусь. Але часто мені невеликий кайф, це просто звичка ходити на роботу, продавати своє життя. От продаю своє життя з 9 до 6. І потім трішки ввечері живу і трішки на вихідні. Ну це дуже дивно.
фактично ми 80% життя продаємо і живемо трішки ввечері і трішки на вихідних. А я хотів жити кожен день, зранку до вечора, 7 днів на тиждень, 365 днів в році. А це можна зробити лише тоді, коли ти займаєшся чимось, що тобі в кайф, що тобі класно. І я зрозумів, що я хочу об'єднувати людей. І я хочу цим займатися, і мені байдуже, тут будуть гроші чи не будуть. Але далі фішка в чому? Фішка в тому, що коли люди бачать, що ви з ентузіазмом чимось займаєтесь, вони починають до вас тягнутися. А коли ви з ентузіазмом чимось займаєтесь, Всесвіт починає вам іти на зустріч, давати багато можливостей. Коли ви з ентузіазмом чимось займаєтесь, ви дійсно можете стати найкращим в цьому. І гроші завжди прийдуть. Я спочатку займався улюбленою справою, об'єднував людей, і я не розумів, де гроші. Але грошей потім прийшло дуже багато. Дуже багато. І я навіть про них не думав. Тому, якби я вибирав, чим займатися, я б вибирав те, чим мені займатися в кайф, тоді ти живеш, а не працюєш. Тоді ти можеш стати найкращим, бо ти з радістю з цим займаєшся. І тоді тут будуть завжди гроші. Ну, десь отака, це мій персональний досвід. Може, воно по-різному, але в мене це так. Дякую, гарне запитання. Будь-які запитання. Я відверто на будь-які відповіді. А що треба зробити, щоб вступити в ваш клуб? Щоб вступити в наш клуб, у нас є три рівні критерії. Перша група критеріїв називається репутаційна. Дивіться, фішка. Ми об'єднуємо фактично саме багатих людей країни, але головні критерії у нас не бізнесові. Вони називаються репутація, це гарне ім'я. Тобто це має бути людина, яка не вкрала, а яка з нуля створила щось. Яка нікого не кидала, нікого не розводила і так далі. Це має бути людина, яка живе не лише для себе, а яка готова ділитися своїми результатами з іншими. Це має бути людина, яка постійно розвивається, тому що не цікаво спілкуватися з людьми, які не розвиваються. Це перша група критеріїв, отакі от людські. Тобто ми в першу чергу об'єднуємо особистості людей. Друга група критеріїв бізнесові, ми об'єднуємо лише перших осіб, власників і топ-менеджерів, яких бізнес від 10 мільйонів доларів. Ну і ще є ряд критерій. 10 мільйонів. Чи ви керувалися, коли створювали свої бізнес-клуби? Власне, запитання. В тему. Це дійсно класне запитання. Я поділюсь ще однією такою дуже серйозною стратегією. Я десь в старших класах школи, чи я десь прочитав, чи я десь почув таку фразу. Зв'язки вирішують все. Я пам'ятаю, там я був в 7-8 класі, батьки на кухні спілкувалися, що от там хтось поступив туди-то, хтось туди-то, тому що зв'язки, тому що зв'язки, тому що зв'язки. Воно мені якось так ця фраза зв'язки дуже сильно запам'яталася. І я почав про це думати. А що ж таке зв'язки? І коли я поступив в університет, я вже прочитав ряд книжок по цій темі, я зрозумів, що ми живемо серед людей на планеті Земля, якій 7,5 мільярда людей. І абсолютно все, що ми робимо в житті, ми робимо у взаємодії з іншими людьми. Все. Тобто ми частини соціуму. Ми навчаємось взаємодії з іншими людьми. Ми хочемо десь отримати роботу, зробити бізнес-кар'єру, це тільки через інших людей. Ми хочемо створити взаємовідносини з кимось, пару, з іншими людьми. Ми хочемо робити політичні, благодійні, соціальні проєкти з іншими людьми. І я зрозумів, що все, що ми робимо в житті, ми робимо з іншими людьми. Це перший висновок. Другий висновок. Є таке дослідження, прошу зараз звернути увагу, воно дуже важливе, це дослідження. Воно може повпливати на життєві стратегії всіх вас.
Я не знаю, чи в цих стінах його можна озвучувати, але я озвучу. Значить, Американська асоціація коучинга провела дослідження, як ті чи інші фактори впливають на те, чого ми досягаємо в житті. І там були три ключових фактори. Перший фактор. Послухайте. Перший фактор – це наша освіта, це наші таланти, здібності, дипломи, знання. Цей фактор впливає на 10% всього. На 50% впливає те, хто нас оточує, з якими людьми у нас взаємовідносини. І на 40% це те, як ми думаємо, спосіб мислення. Тобто дивіться, на 10% те, чого ми досягаємо в житті, впливає наша освіта, знання, таланти і здібності. Те, на що ми витрачаємо там, 80% нашого часу, здобуваючи це все, ці всі дипломи. І на 90% це те, з якими людьми ми спілкуємося і як ми думаємо. Дуже цікава ще одна така парадокс. Всі хочуть бути щасливими, і більшість людей не щасливі. А всі хочуть бути успішними, і 90% часу витрачають не те, що дає успіх реально. Так от, є інше дослідження, яке каже про те, що кожен з нас є середнім значенням людей, 10 людей, які нас оточують. Буквально, переведу. Якщо ви візьмете листочок і випишете прізвище 10-12 людей, з ким ви спілкуєтеся на протязі місяця, члени сім'ї, колеги по університету, там, друзі по, я не знаю, там, де ви живете, то ваші можливості, ваш дохід середній і ваш розвиток буде середнім значенням цих людей. Тобто соціологи довели, що ми залежимо від нашого оточення. Відповідно, якщо ми хочемо перейти на інший рівень життя, якщо ми хочемо заробляти не $1000, а $10000, або 100000, або мільйон, ми повинні спілкуватися з людьми, які прагнуть тих самих цілей. Тому що вони рухаються вверх, спілкуючись з ними, ти рухаєшся разом з ними вверх. І я це рано зрозумів. І тому ця організація «Молода еліта», в неї була от така ціль. Я не хотів об'єднувати всіх студентів. Я вибрав там 15 чоловік, кажу, ребята, я хочу заробляти мільйони доларів, я хочу робити глобальні проекти, от моя ціль. Якщо є хтось такий, давайте об'єднаємось, будемо допомагати. І оце моє перше таке, перша стратегія, яка мені реально допомогла. Поки студенти навчалися по підручникам, ми навчалися від самих успішних людей міста на той час. Тому я з тих пір зрозумів, що зв'язки з людьми і відносини з людьми – це ключова стратегія. І я до сих пір намагаюся налагоджувати відносини, підтримувати їх і розвивати з прогресивними людьми, з успішними людьми. Коли ти себе оточуєш сильними успішними людьми, то ти автоматично підтягуєшся на їхній рівень. Тому забув, хто задав запитання, але запитання правильне. І я, починаючи з студентських років, намагався підтримувати взаємовідносини з багатьма людьми, бо вважав, що це правильно. Чим більше в тебе зв'язків, чим більше в тебе контактів, тим більше в тебе можливостей на планеті Земля. І навпаки, чим менше зв'язків, контактів і відносин, тим можливості такі менюсінь. Таке банальне питання. Ви завжди кажете банальне, а мені, наприклад, завжди цікаво. Я ж сама розкажу. Ні, так ви всі просто цікаво вам? Так. Людей цікавлять гроші. А можна перед першим мільйоном ви розкажете, як ви створили клуб і чим конкретно ви займалися? Крім того, що ви вивчали чужий досвід.
Ви щось робили для того, щоб заробити гроші? Чи не робили? Ви не працювали. От над чим ви конкретно працювали? Чи ви садили дерева, чи будували будинки? Ну, що конкретно? Які дії потрібно прийняти, щоб заробляти? Чи таке зрієнте, чи не питали? Дивіться, я зараз спробую. У мене такий дуже цікавий досвід, мега цікавий. Тобто, я... Я в чистому виді, я не підприємець і не бізнесмен. І мене дуже мало завжди цікавило просто гроші. Мене цікавило займатися улюбленою справою, об'єднувати людей. І я на цьому фокусувався. І коли я почав об'єднувати успішних людей, в кожному з яких було дуже багато бізнесів, я автоматично знаходився в цьому полі можливостей. Спілкуючись, налагоджуючи відносини, в мене виникало з тими людьми дуже багато конкретних якихось взаємодій, коли я допомагав одній людині, іншій людині, і на цьому заробляв. Потім у мене виникло так, що за рахунок оцих відносин з багатьма людьми, мене почали запрошувати в різні бізнеси, в різні компанії, стати співпартнером для того, щоб я давав свої можливості. І виходить, наприклад, на сьогоднішній день, що я десь співвласник 10 різних компаній і бізнесів, але я цими бізнесами не займаюся. Тому що там є активні партнери, там є активні інвестори, які керують цим бізнесом, розвивають цим бізнесом. А я, розвиваючи свої клуби, допомагаю їм можливостями, контактами і так далі. Тобто в мене виникла така от дуже нестандартна модель. Але перші гроші я заробив на землі, на спекуляціях землі. Причому я коли приїхав з Англії, це був 2007 рік, і в Україні тут був просто такий бум. Земля росла в ціні. І я шукав, чим займатися. Я не знав, чим займатися. І стартового капіталу не було. І зустрів одного знайомого, з яким я колись був в Англії, випадково зустрів. Кажу, ти що робиш? Каже, я депутат Глибачської там, сільської ради. Кажу, і що? Ну нічого, я депутат. А я кажу, а ти чув, ринок землі росте, всі продають, всі мультимільйонери. Каже, ні. Так кажу, подивись, що там відбувається. Мені він дзвонить. На другий день каже, слухай, я розібрався тут. Дійсно, можна круто заробляти гроші. Кажу, я. Він каже, от дивись, я каже, в селі знаю дуже багатьох людей, які продають землю. А ти, каже, в Києві знаєш людей, які хочуть купити землю. Але в нас не було ніякого стартового капіталу. І виходило так, що він, наприклад, знаходив ділянку, домовлявся, що ця ділянка коштує 60 тисяч доларів. Я знаходив клієнта в Києві, який готовий був купити за 100 тисяч доларів. І ми робили угоду, і ми заробляли одномоментно от такі гроші. Потім, коли ми зробили десь 20-30 таких угод, ми почали брати більші ділянки землі. Наприклад, по 300 гектарів. Ми їх ділили на маленькі шматочки і пристро це розпродували як пиріжки. Ну, був такий момент, коли просто це все росло, всі в це інвестували і так далі. Але це дуже така небезпечна штука, тому що потім все обвалилось і багато хто все втратив, ну я також. Так само, як і з не біткоін, так. Криптовалюти, якщо ви знаєте, да? Як всі в це все вкладалися, в цю піраміду і так далі. Але це були такі спекуляції, але це не цікаво. Цікаво щось створювати з нуля. Наприклад, оцей Real Estate Club, який я створив з нуля, з голої ідеї, без копійки інвестицій, який об'єднує, йому вже 13 років. Я придумав ідею об'єднувати сильних, успішних людей. Я знайшов спонсора на перший івент на 1000 доларів, бо не було навіть 1000 доларів. Прийшло десь 40 людей з ринку нерухомості.
різні директори. І я вийшов виступати, робити презентацію, що це таке. Виглядав я дуже невпевнено, робив це непрофесійно, половина людей відразу стало і пішло. Але я вірю в ідею, я вірю в те, що такого клубу нема. Я вірю в те, що якщо успішних людей об'єднувати, вони можуть бути цінними один одному і корисними. Все-таки декілька людей повірило. В інтернеті писали, хто такий Сергій Гайдайчук, а мені тоді було 20 з чимось. Не зрозуміло, звідки виліз, хто він такий, що вирішив об'єднати таких там, лідерів ринку. Але я дуже чітко вірив в цю ідею, я дуже розумів, що вона спрацює. І я це робив, і почали приєднуватися люди, почали приходити, і через 3 роки виник самий успішний клуб в цій сфері, який об'єднував вже 100 компаній. І я тоді вийшов з цього клубу, бо мені стало нецікаво. Я цей продав бренд тоді за 200 тисяч доларів. А це була ідея просто з нуля, і була віра в те, що це спрацює. Ну, от такі от штуки, які можна робити з нуля. І ще таке з досвіду, що багато хто каже, я таке багато чув, що у мене немає стартового капіталу, тому я бізнес не розпочинаю. От зароблю, тоді розпочну. Абсолютний міф. Друге, в мене є 10 тисяч доларів, значить я можу відкрити ларьок. Неправильна стратегія. Стартовий капітал, він обмежує. Ви починаєте думати в рамках стартового капіталу. Ви починаєте думати в рамках 10 тисяч доларів. Або ви починаєте думати в рамках того, через 5 років зроблю бізнес. Ніколи не зроблю. Підприємці думають по-іншому. Ресурсом підприємця є весь світ, весь всесвіт. Ресурсів маса. От я це усвідомив дуже багато разів. У світі трильйони доларів вільних. В світі купа людей, які готові допомагати. Є вся інформація, не вистачає тільки одного. Не вистачає крутих ідей і просто когось, хто дуже сильно вірить в цю ідею. Я це багато разів зробив. Коли в тебе є крута ідея, і ти в неї віриш, що люди бачать, що ти її готовий реалізовувати, вони дають гроші. І ти домовляєшся, кажеш, я це реалізую, в мене немає капіталу, але я це зроблю. Це моя ідея, я це реалізую. Я хочу там 20%, або 30%, або 90%, як домовишся. Тобто, якщо у вас є ідеї, то в світі маса ресурсів, хто готовий вашу цю ідею підтримати. Головне трішки настійливості. Тому, якщо не можна думати про успіх, виходячи з того, що у вас вже є. Треба думати про успіх, виходячи з того, що ви хочете. Коли ви думаєте, є 10 тисяч доларів, от з них я буду 56 років розвиватися потихеньку. Погана стратегія. Інша стратегія правильно така. Я хочу заробити 1 000 000 доларів, я хочу побудувати там мегакомпанію. Тоді ви починаєте по-іншому думати. Ви починаєте думати, а яка правильна стратегія, щоб швидко це зробити. Наприклад, наш проєкт посадити там 100 мільйонів дерев в 100 країнах світу. Раніше у нас була ідея зробити це за 5 років, тепер у нас ідея це зробити восени. Я не буду багато про цей проєкт, але я про сам підхід. Коли ти озвучуєш сам цю цифру, 100 країн світу, 100 мільйонів дерев і перераховуєш це в гроші, це треба півмільярда доларів, щоб це зробити. Тобі здається, що це нереально. Ти думаєш, так, скільки я готов дати? Я готовий 100 тисяч доларів дати на цей соціальний проєкт. Ну, ми не досягнемо, треба 500 мільйонів доларів. Тоді ти починаєш думати по-іншому. Ага. Давай розглянемо, що ресурсом являюсь не я, не мої 100 тисяч доларів, а, наприклад, ресурсом являється вся планета. Якщо ми зберемо там 1000 людей і кожен дасть потрішки грошей, вже простіше. Друге, якщо ми зберемо десятки тисяч волонтерів, це ще простіше. Третє, якщо ми зможемо домовитися з урядами і державами в інших країнах, це ще простіше. Якщо ми використаємо YouTube-блогерів, які можуть цю ідею просувати, це ще простіше. Тобто, коли ти підходиш креативно до цієї задачі, то ти розумієш, що ресурсом можуть бути не лише гроші. І ці гроші можна з 1000 маленьких річичок зібрати.
І що можна напряму отримати людей, які там свій час дадуть, свою репутацію. І тоді проєкт стає зовсім по-іншому виглядає. І тоді він реалізується. Так, я вас загрузив. Всі відчули себе мільйонером. Ні, мільйонер – це… Я можу сказати вам про гроші. Дивіться. Гроші – це енергія, не більше того. Це один із ресурсів. Гроші не дають щастя, гроші не дають успіху. Тобто, якщо зараз кожному з вас дати по, я не знаю, скільки вам, по 100 тисяч доларів, ви будете щасливими і успішними рівно дуже короткий період часу. Після цього у вас не буде ні грошей, і ні щастя, ні успіху. Я можу дуже багато про це казати, але якщо ключовою мотивацією є гроші, то успіху досягти дуже складно в житті. Це складно, мабуть, так? Розумію. Дивіться, що дуже важливо. Я би зробив би ряд тестів. Зараз є досить багато професійних тестів, які допомагають зрозуміти вам самих себе. Як хтось казав, Сократ казав, хочеш пізнати світ, пізнай себе. Тобто є тести, які визначають, наприклад, я проходив багато тестів, один із тестів твоїх топ-5 самих сильних сторін. Це тест Інституту Геллопа. Цей тест показує, які в тебе самі сильні твої сторони, як особистості. І знаючи свої сторони, самі сильні сторони, як особистості, ти вже розумієш, навколо чого тобі розвиватися. Далі є тести, наприклад, визначення психотипу. Є там один із MBTI, 16 психотипів. Я, наприклад, постійно вивчаю себе, я постійно проходжу дуже багато різних тестів, я постійно проходжу багато коуч-сесій, тому що коли ти знаєш себе, ти знаєш, що, наприклад, навчатися от таким от чином не твоє. Ти можеш витратити дуже багато часу, але твій психотип, він не буде ефективний в цьому. Тому перше, і це доступно, і цього багато безоплатно, це пройти багато тестів і зрозуміти про себе, а хто ви. Які ваші сильні сторони, які ваші слабкі сторони, що вас мотивує, що вас не мотивує. Ви інтроверти чи ви екстраверти? Це різні стратегії. Да? Я колись комплексував, бо я думав, бо я інтроверт, мені було складно з людьми. А тепер я розумію, що в цьому є дуже багато сильних стратегій, як це можна використати. Це перше. Спробувати більше дізнатися про себе. Я жалію, що я це почав робити пізно, через 10, через 15 років, зараз. Це робить нас дійсно ефективними, і це нам підказує наш шлях, що для нас буде самим кращим. І друге, я би прочитав ряд книжок, які на мене тоді вплинули ще тоді. Я тоді читав, я не знаю, може зараз вони вже не актуальні, такі книжки. Але книжки, які на мене тоді вплинули, це такий автор, як Наполеон Хілл, там у нього «Думає Бокеті», «17 принципів успіха» і так далі. Потім Дейл Карнегі, такий автор. Із пізніших книг це Стівен Кові, «7 навиків високоефективних людей». Це
Що на мене ще вплинуло, це на мене вплинуло зустрічі з якимись успішними людьми, які ділилися своїми історіями. От ці речі, правильні книжки, зустрічі з правильними людьми і знання про себе, вони допомагають зробити якийсь більш зважений вибір, а як далі краще рухатися. Така штука, знаєте, успіха, ти постійно переосмислюєшся. На кожному новому етапі ти якось по-іншому на це дивишся. І я думаю, що критерії в кожного свої, але у мене такі, що перше – це свобода. Ти повинен мати достатньо свободи робити те, що ти хочеш. Подорожувати, щось собі дозволити. Друге – це можливість самореалізовуватися. Це займатися тим, що тобі в кайф. Третє – це певний статус в суспільстві, коли тебе поважають, коли ти приносиш якусь цінність. Четверте – це класні люди навколо тебе. Люди, з якими є про що поспілкуватися, люди, з якими приємно. П'яте – це бути цінним і корисним для суспільства. Робити і віддавати. Робити якісь класні речі для світу. От десь от такий набір у мене критерії успіху. Давайте ще одне запитання. Ми будемо підводити пісеньку, щоб ми стоїмо. А можна запитання до вас? До мене? Так. Да. Да. Стосовно проєкту. Просто подібний проєкт є в Україні, чи може чули, ми просто приймали участь в ньому, чи можливо ви з ними об'єднані? Є такий проєкт «Всесвітня ініціатива «Дерева миру», який в Україні стартував з 16-го року, і також там і закордонні учасники є. Тобто, чи ви з ними об'єднані, чи ви з ними порізні? Ми з ними об'єдналися Івано-Франківськ. Це релігійні об'єднання ініціювали, це церква католицька в Івано-Франківську. Ми коли були там на прес-конференції, вони нам про це сказали, що дуже круто. Крім того, я особисто є амбасадором миру міжнародної корейської організації HWPL. І вони за останні 2 роки висадили по світу десь, я не знаю, 12 чи 15 країн парків в рамках нашого проєкту на другому етапі. Власне, коли буде світовий проєкт, то ми так запланували, ще не розписалися, десь близько 10 мільйонів дерев буде висаджено біля 100 країн світу в рамках нашої ініціативи, власне, з ініціативи корейських партнерів, які садять парки миру. Тобто тематикою миру ми проводимо в Україні саміти миру. І всі, хто не має значення, який би проєкт не був в Україні, якщо він хоче, щоб ми його висвітлили в рамках проєкту «Озеленення України, озеленення планети», ми з великим задоволенням не просто висвітлимо, будемо рекомендувати всім і самі прийдемо теж в рамках їхньої акції висаджувати дерева. От тут якраз іде ця колективна, знаєте, таке об'єднання. Немає значення, як називається проєкт, а має значення, наскільки ти щиро це робиш. І, наприклад, якщо ми висаджуємо 20 березня, вони нас підтримують, у нас не проблема навіть двічі прийти до них на парки миру. Крім того, у нас буде великий жіночий форум для цього квітня, бізнес-вумен, Тиндер Стріт, ми його проводимо, 2000 жінок прийде з 35 країн світу. І в рамках форуму у нас вже заплановано висвітлення жіночого парку миру. Можливо, це буде з їхньої ініціативи об'єднання, можливо, це буде от якраз власне в рамках корейської такої ініціативи, але все має поєднання з озелененням планети. І всі інші проекти вони будуть долучатися. Ми будемо їм допомагати, вони нам і волонтерами, і коштами, і особисто прийти висвітлити дерево. Це, напевно, є така, знаєте, колективна, немає значення, чий це проект, має значення, якщо ти це щиро робиш, то для тебе не проблема прийти і підтримати. Скажіть, будь ласка, ви зараз знаходитесь на півдні України, в Херсонській області. Але в Херсонській області, у нас тут на півдні, все відбувається набагато раніше. 20 березня садити ліс – це запізно. Це я вам кажу як доцент кафедри лісового садового паркового господарства. У нас треба починати садити ліс, ну, хоча б 20 лютого. Як ви хочете цю проблему вирішити? У нас є рада експертів. Також науковці, власники садових господарств, управління екології, держлісгоспів.
ми дослухаємося їхньої думки, так само, як і вашої. Це вибрана попередня дата, 20 число, тобто вони зробили таку аналітику для нас зріз, тобто проєкт стартував не сьогодні, тільки півтора місяця назад ми почали його офіційно заявляти. Насправді, з минулого року, я вже вам розповідаю, з висадки. І ми в першу чергу, що зробили, це звернулися до фахових експертів, таких як ви, щоб нам вибрали дату приблизно, яка буде зручна для всієї України. Але вона не 100%. Якщо в Україні в цей час, а кажучи, можливо, будуть снігопади, ми зараз зробили ще одну дату 27 березня. Якщо ми будемо бачити в кінці лютого, що починається дуже швидко розмерзання ґрунту, то зрозуміло, що ми виберемо ту дату, тобто для нас же ж яка різниця? Ми маємо всі інформаційно-комунікаційні канали, нам людям вже без проблеми, коли вийти, вибрати один день. Для нас важливо, щоб ці деревця прижилися і щоб за ними був догляд. І щоб це був універсально один день. Нехай це буде не Бог знає, яка велика кількість, тому що в Україні ми розуміємо, що Держлісгоспи взагалі біля 100 мільярдів насаджують протягом року. Тому ми хочемо вибрати таку дату, щоб вона була перша зручна для ґрунту, для землі. Так? Друге, вона була зрозуміла завчасно, за два тижні для всіх, щоб поінформувати людей, щоб вони приїхали. Але має бути дата, якою треба відштовхуватися. Тобто в будь-якому випадку треба щось закінчувати. Нам порекомендували саме цю дату. Крім цього, в цей день, ну тобто номінально, якось ми хотіли до чогось прив'язати, цей день щастя. У вас єдине в Україні, до речі, департамент щастя, завдяки нашому адміністрації, першим в Україні офіційний є департамент щастя. Тобто ми всі будемо робити щасливими людей, висаджуючи дерева. А другий день свого господарства. Тобто ми відбирали лише під дату. І коли нам рекомендували який день, то вибрали, що згідно кліматичних умов зараз це найкраще робити в цей час, щоб один день вибрати. Але вони будуть садити так само, як і всі лісники, і до того, і після того. Іде питання, щоб поділитися потрошки по частині в один день висадити. Це може бути інші види дерев. Ну, наприклад, є такі дерева, які можна протягом року садити. І не обов'язково це ялинка, дуб, а є інші дерева, які привозять з Норвегії, з Грузії заводять, я знаю, і так далі. Тобто наше завдання – об'єднати людей і привернути до цього увагу, щоб людей була мотивація і бажання це робити постійно, не тільки в один день. А цей день присвятити, зробити, наприклад, тему «Зелення України», щоб це піднімати цю тему і показувати, як об'єднуючи різні верстви населення, рівні за статусом, віком, національністю, політичним уподобанням, ми об'єднуємося навколо такої теми глобального потепління, маленьких таких рушень і позитиву, і дбання про екологію нашої. Дякую. Тут є питання, можливо, є ще така організація «Ластують Україну», у нас необхідно своя «Ластують Україну». Просто об'єднавшись з нею, можливо, якщо ви ще не об'єдналися, то буде більше ефекту. Якщо вони будуть ці рази садити, то це буде, ну… Ми насправді об'єднуємося всіма, і дуже-дуже багато, доки ми зараз тут сиділи, нам вже понаписували багато компаній, навіть НАК «Нафтогаз» хоче висаджувати в рамках проєкту. Вони без нас це висадять, але вони хочуть долучитися до колективної історії цілої України. Якщо, наприклад, там зараз ми десь 3 дні назад 6 жіночих організацій різних, вона навіть міжнародна, прийшли, ми хочемо по 10 тисяч ми беремо за собою протягом року, але ми хочемо, щоб ми були в проєкті. Тобто, якщо хочуть, в нас ж немає хто основний організатор, то ні, абсолютно. Тут основне, що ми всі об'єднуємося довкола якоїсь теми. Є, наприклад, поради досвідчених людей. Вони для нас теж важливі. Тобто у нас є експертна рада, на яку ми опинуємося, бо наше завдання організувати всіх. Але ми виховуємо тут ходити, нам важливо, щоб ми теж не полегли. Ми ж не слабимо це для якоїсь галочки. Ми будемо вдячні за контакт. Так, ну що ж, Сергій Анатолійович, будемо дякувати. Будемо робити загальне фото. Я дуже хочу, щоб ми зробили загальне фото. Це, друзі, всім успіхів. Я останнє хочу сказати, що мрійте по-великому, ставте великі цілі і вірте в себе. Дякую. Ура!